Чарівне місце в самому центрі такої прекрасної країни, яка називається Україна! Україна! Правильно, ця пісня вийшла. Моя пісня, зараз покажуть, яка називається Україна, вийшла 24 серпня до Дня Незалежності нашої країни. І сьогодні хочу подарувати вам і привітати вас ще раз всіх з Днем міста, наші дніпряни, я вас обожнюю! Давайте тепер танцювати разом, добре? Майже як співає з оркестром. Майже як з оркестром, правильно? Давай, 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 давай